68 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Ворог не полишає спроби оточити Авдіївку. Більше про ситуацію дізнаємося у речника Генерального штабу Андрія Ковальова. Він з нами наживо. Пане Андрію, слава Україні! Тож, яка ситуація нині на передовій? Доброго ранку, Лілія! Героям слава! На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 10 атак ворога в районах Степового, Авдіївки та ще 7 атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 21 атаку. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку ворога в районі Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив тут один безуспішний штурм позицій наших військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 4 атаки ворога в районах населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили атаку ворога в районі Тернів Донецької області та ще 5 атак в районах Макіївки, Білогорівки, Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 7 атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Протягом минулої доби відбулося 68 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 65 авіаційних ударів. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сьогодні вранці російські окупанти завдали чергового ракетного удару 4 зенітними керованими ракетами С-300, С-400 по цивільній інфраструктурі міста Харків та Балаклія Харківської області. Лілія. А яку оновлену інформацію маєте про втрати в лавах окупантів? Лілія, за добу, що минула, підрозділи Сил оборони України уразили 1 керовану авіаційну ракету Х-59, 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, артилерійський засіб, радіолокаційну станцію російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 960 російських окупантів, 22 танки, 59 бойових броньованих машин, 51 артилерійська система, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 крилата ракета, 65 автомобілів та 12 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! А я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов.